Друзі, привіт! Ми знаходимося з вами на Хрещатику. Власне, оце Хрещатик. І одночасно на Майдані Незалежності. Ось, Майдан Незалежності. І туди також. А Хрещатик також туди продовжується. Я тут зупинилась, тому що хочу це вам показати усім моїм глядачам. Подивіться, ось тут на Майдані Незалежності стоять як вічні герої, фотографії наших загиблих воїнів у цій клятій несправедливій війні Росії проти нашої України. Оце, скільки ви бачите тут прапорців і фотографій, це все наші загиблі хлопці молоді, чоловіки, можливо, дідусі, усі вони боролись за нашу країну, за нашу перемогу. Тому таке не можна забувати ні в якому разі, і потрібно всім це показувати. Я зараз трошки пройду далі і покажу. Подивіться, як тут багато. Це, можна сказати, я хотіла сказати, як тут багато портретів, але насправді, ну, можна сказати, це таке імпровізоване кладовище, така площа пам'яті нашим загиблим воїнам. Їх тут дуже багато. Їх страшне, як багато, і я навіть спокійно не можу про це говорити. Ось я трошки піднялася вище. Збоку від мене ви, можливо, навіть чуєте трубу. Музичний інструмент грає, тому що ми знаходимося буквально навпроти консерваторії. Ось, це консерваторія. І там просто йдуть заняття, і студенти займаються. Дивіться. Які тут молоді чоловіки і хлопці. Я так розумію, що не тільки чоловіки і хлопці, а мабуть є й дівчата, які також служили, воювали і загинули. Там ось такий є острівець, якщо ви бачите, там такого іншого кольору прапорці, кольору хакі. Бачите, там хтось окремо поставив. Я чомусь не хочу туди проходити, хоча тут я бачу стежечки протоптані. Можливо, це навіть рота поставила своєму загиблому побратиму. Давайте покажу вам його трошки ближче. Ось він прямо по центру. Не хочу пальцем показувати. Поставила такі прапорці. Тут також ставлять і лампадки, несуть квіти. Які ж вони всі молоді, їм тільки жити і жити. Як їх тут багато. Це просто страшно це навіть знімати і це все показувати. Але я мушу вам, друзі, це все показати, тому що цього не можна ні в якому разі забувати. Дивіться, які молоді хлопці. Це просто страхіття. Ось така от площа прямо. Такої от пам'яті і слави, звісно, і вдячності цим героям, які захищали нашу батьківщину, нашу рідненьку Україну. Дивіться, яких тут багато. Дякую.
Подивіться в очі цих чоловіків, які вони гарні, які вони мужні. І вони всі загинули. Просто неможливо говорити. Дивіться, є дівчина. Неможливо говорити без жалю, без смутку. Бачите? Ось тільки подивіться погляд цієї дівчини. Який у неї погляд. Такий цілісний, стійкий, впевнений такий, витривалий. І ця дівчина чи жінка також загинула. Можливо, в неї була сім'я, можливо, були дітки. Якщо не було, то вже ніколи не буде, не народить. Це такий жаль і такий смуток проймає. Подивіться, що? Це просто, що тут робиться? Це просто неможливо спокійно це все показувати. Ви знаєте, коли я іду і знімаю фото і ну ось так от в рамочці або ж на прапорі, мені чомусь дуже сильно прямо в душу, не тільки в очі мої, а в душу і в серце кидаються їхні погляди, їхні очі. Таке враження, що вони на мене дивляться буквально от просто на мене. Тобто вони вдивляються в нас, у всіх, хто сюди підходить. Вони в нас дивляться, в наші душі, в наші серця і запитують, чи правильно ми живемо? Чи не даремно вони загинули? Друзі, ви теж подумайте, будь ласка, про це. Усі, хто дивиться це відео. Я так розумію, що навіть є знайомі або ж побратими, або ж рідні, які приходять сюди, до цієї площі, можна її назвати площі пам'яті, площі слави. І вони приходять сюди, щоб також їх пом'янути. Ось таке, друзі. Герої не вмирають, скрізь написано. Багато цього вислову я бачу, але вони вмирають. Вони вмирають, на жаль, герої вмирають. Це так жаль. Будь ласка, мої глядачі, хто подивився це відео до кінця, поділіться цим відео з вашими рідними. Нехай його побачить багато-багато людей. Передавайте його іншим. Герої вмирають, але Україна не вмре. Україна переможе. Хай живе Україна!